Євген Гуцало, невістка з білого світу. Тітка Якимиха впізнавала і не могла впізнати свою хату. А тому спинилась мимоволі на вигоні. Тут, на вигоні, паслись жовті гусенята по м'якій зеленій траві, вп'яте до залізного шворня телятко, смішно, так безрогим лобом буцалось із веселим свіжим вітром, що вилизував йому на тім'ї тремтячі кучерявинки. На килимі з розквітлих кульбаб дітлахи розпалили вогонь, який шпарким дідьком танцював поміж їхнього гурту. А вона, тітка Якимаха, спинилася неподалік і все через вигін силкувалась упізнати свою хату, що білою стіною, наче вітрильником, світилась на пагорбку. А вже ж упізнала, бо праворуч цегляну хату сусідську під шифером, упізнала по ліворуч цегляну хату другу сусідську під бляхою, а поміж ними і її хата – і начебто не її. Бо хто ж це від ганку до груші та від ганку до вишні натягнув дві шворки, а на шворках сушить випраний одяг, що й вікна позатуляв, хата осліпла. Ноги вже не йшли, а чалапкали по траві, як у гуски, поки й причалапкали на подвір'я. Хе! Шворки від ганку до груші та до вишні – почеплено таки її. Висіли ці шворки в сінях на ганку, а на шворках і простирадла мокрі, скапує з простирадл вода на спориш, і напірники з подушки, і кодрочка голубенька, і повзунки дитячі, і сорочечки дитячі, і пелюшки. З усього прання вода скапує на спориш, видно, щойно розвішано. Тітка Якимаха роззирнулась на обійстя, шукаючи поглядом іще якихось несподіванок, і вгледіла під кущем рясних маль свої ж такі цинкові ночви, а в ночвах іще пухирилась сіріла мильна піна і шматок жабуристого на колір господарського мила лежав на траві. «Чи не якась хвороба тут порядкує?» Насторожуючись, запитала сама себе. Боязко вступила в хату, наче в полум'я. Помащені білою глиною стіни берегли старушку тишу, що холодом торкала душу, начебто крига. «Лишенько, а це що?» Від несподіванки Якимаха затулила долонею рота, наче хотіла погамувати крик, що мало не вирвався з грудей. На розстеленому ліжку тихо мирно спало немовля. Горілиць лежачи, немовля тримало пухкі рученята вздовж тіла, безброве личко сяяло погідним усміхом і кумедно задирався ніс гудзичок. Заплющені повіки ледь-ледь здригались, наче під ними пробігали тіні. «Хто ж це хату відчинив, коли ключ у мене?» «Сама в себе?» – запитала тітка Якимаха. «І хто ж це дитину підкинув? Яка зазуля, господи! А чи не пропало що в хаті?» Туди-сюди шаснула по хаті, зазирнула до шафи, заглянула до потайного місця намиснику, де ховала купку грошей. «Скрізь лад!» Ото поїхала в область у лікарню на якийсь день-другий, а в хаті вже хазяї завелись. І запитала в сонної дитини, «Де твоя мати? А що немовля спало?» Якимаха забідкалась. «Від зозулі, дитина, від зозулі!» Підкинула, а сама полетіла на край світу, бо яка з зозулі мати? «Ой, де хтось? Іди, йди!» Спершу відро з водою через поріг пересунулось так, що вода срібною рибкою плюснулась на підлогу. І вже потім із відром у руці вступила чорнява, натоптувата дівчина.
Якимаха зразу впізнала матір немовляти, що спало в ліжку. «То це ти поселилась у моїй хаті?» – поспитала. «Здрастуйте!» – розгубилась дівчина, і лице її смагле заблимало жмурами усмішки, приязної і винуватої водночас. «Як ти хату відчинила?» «Сусід ваш відчинив!» І кивнула у вікно на сусідську хату. «Побачив мене з дитиною біля ганку і відчинив якоюсь відмичкою. То Федір!» – здогадалась Якимаха. «Майстер на всі руки!» «Але навіщо в чужу хату лізти, коли хазяйка відлучилась на день? Я до родичів у сусіднє село, а він уже відчинив. Так із хати можна все винести. А ти ж це звідки?» «Ходила до ставу по воду. Та бачу, що до ставу ходила. Та поставу вже відро, чи що, бо всю воду розхлюпаєш». І коли чорнява дівчина поставила відро з водою в кутку на лаву, перепитала: «То звідки ти? Хто така ти?» «Ганя», – мовила неголосно. «Ганя?» – звела скіпочки брів, намагаючись згадати, яка Ганя. «Щось я не знаю такої родички. Чи ти не родичка?» «Родичка», – повагалась, відповіла. «Чула, що не здужаєте ви, що з болячками панькаєтесь, як не вдома, то в лікарні, що немає ні в хаті вашої, ні в селі таких рук, які б доглянули та обійшли вас. Микола вуха протуркотів за вас, то я взяла адресу і сюди. А я здорова й до роботи охоча, я обійду вас і догляну. Знаю всякі хатні хлопоти, і город знаю порати, і свиню догляну, і корову подоїти. Сільська сама, а сільські ще не все призабули. Микола стільки нарозказував за вас, що душа моя попросилася сюди, душа моя жаліслива». «Значить, від Миколи наслухалась?» Тепер якимось вже стало розвиднятися голові. «Писала я, писала своєму лобуряці, тільки він не відписував, а все тобі розказував, дива та й годі. Не повірила б, якби почула отаке. То сідай до столу, чи що, побалакаємо. А в мене справді тих болячок стільки, що на цілий колгосп вистачить, а всі дісталися мені саменький. Ось я звідки оце добилась додому? Та з області, з лікарні, а в мене того хазяйства, мов кіт наплакав. Росте на городі кріп і петрушка, самі насіялись. А картоплю б не посадила, якби люди не допомогли». Здається, Ганя оговталась трохи, слухаючи господиню, а Якимаху не треба хлібом годувати. «Тільки дай їй розказати про свої болячки». Лице її кощаве подобрішало, і голос посолодшав, і вся вона стала свята та Божа, заходившись співати пісню про свої болячки. Сівши на лаві та склавши руки на колінах, Ганя зачудовано слухала. А Якимаха і про нежить, і про кольки, і про безсоння, і про що цілими днями їсти не хочеться, бо душа не приймає, і про нудотний страх, що весь час смокче отут під ложечкою, і про печію в животі, і про комариний дзвін у вухах, і про білі та довгі плями на язиці. І розказувала про те, які ж то лікарі безсердечні, що не хочуть і лікувати по-справжньому, а тільки з одного кабінету посилають до другого, а кабінетів так багато, що лиш ноги від ходіння годуть. І розказувала про голову колгоспу, якого не допросишся помочі ніякої, бо не шанує трудящу людину, на якій колгосп тримається. Якимаха сокоріла й сокоріла все про болячки й болячки, а потім схаменулась. «Яка ж ти мені родичка, ніяк не втямлю? От усяких родичів перебрала в пам'яті, а тебе не пам'ятаю. Бачу, таки ви славна, мамо. А матір'ю чого називаєш? Нема в мене дочки, а сина одного маю, лобуряку Миколу, що й носа не потикає до хати, відсурався від матері. Де він там? На стройці. Все на стройці й на стройці. Коли вже построїть, що так довго строїть?
То школа, то баня, то склад. А вас не відсурався, послав мене до вас. Могляв, приглянь за матір'ю, бо зовсім нікудишнє здоров'я. І знову якимаху за язик сіпнуло все про болячки та болячки, яких у неї міг ще й трохи. І глядить себе, і лікарів слухається, а здоров'я не добавляється. Якимаха сама себе розжалобила, в голосі забриніли сльози та знову схаменулась. «Так ти з дитинкою ввірвалась у мою хату?» «Бачу, така ви славна, мамо!» – знову щиро мовила Ганя. В цей час немовля розпхинькалось у ліжку, то Ганя покликала: «Ану, лишень, подивіться на нього!» То милувалась личком дитячим, то заглядала в обличчя тітки Якимахи, що важко причалапала до ліжка. «Ось на шиї плямку родимчик, бачите? Ось на лівій ніжці дві плямки родимчики, бачите? І носик гудзиком!» Якимаха кліпала повіками, капшучками й сопла. «Не можете впізнати, на кого воно схоже?» Тепер тітка Якимаха важко глянула на балакучу гостю, яку нежданим вітром занесло зі світу до її хати. «На Миколу вашого схоже!» – зрештою зізналась Ганя, беручи немовля на руки, зацитькуючи. «А чи ви вже й не пам'ятаєте його маленького?» «Он що?» – тільки й проказала Якимаха. І вже переходя: «От які гості дорогі пожалували в мою хату! А Микола не писав! Так шалапут ваш Микола, хіба ж не знаєте?» «Кому ж тоді й знати, як не мені? Шалапут, як і його батько, земля пухом! Половина моїх болячок від кого? Від них обох!» І тітка Якимаха, насурмонившись на виду та понуро зачучверівши згорбленою постаттю, знову заходилася розказувати за свої болячки. Її покійник поки ще не був покійником, ох і позбиткувався з неї, ох і познущався, попив крові, хай вона йому з горла піде на тому світі. Знав усе з хати тягнути, а не до хати. Скільки яких родичів кожному старався помогти своїм теслярським умінням, бо хист у руках мав. А будучи ще й муровщиком, скільки у селі вимурував і печей, і погрібників, але ж дурний, ще й криниці копав, і тумби ставив, то застудився, то нажив грудну жабу. Але ж іще дурніший, бо плату брав зовсім мізерну. Все більше на могоричі налягав, так замогоричував хмільну свою душу, що чи на цвинтарі заночує, чи в полі під скиртою соломи, аж поки й зовсім пустився берега. Приставу прийме до такої, як сам, у сусідній Куманівці, там і переставився. То я не ходила й хоронити, ноги там не було моєї. А Микола вдався в свого батька, бо з того самого шалапутного кореня, за такесенького пуцвіринка вже не тримався ні порога, ні обійця. Боялися його собаки не тільки в своєму селі, а й по сусідніх. Усе з якимись компаніями водився, не раз додому заюшений у крові приходив, бо де є компанія, щоб не на кулаках тримались. Ніде правду, діти, перейняв у батька хист і теслювати, і мурувати, але теж не за гроші, щоб їх додому принести, щоб докупи скласти, а за могоричі. Хай би ті могоричі запались. Якось і його п'яного не пустила до хати, ось він і повіявся по молодичках та по вдовичках. І хіба є толк із такого життя? Ось Микола й повіявся, що по нинішній день не привіявся. Наче б сама винувата, що колись до хати не пустила, що віднадала від порога, але ж у батька вдався, в його корінь пішов. Тут як зійшов паросток, так і деревина росте. Якимаха бубоніла та бубоніла, виповідаючи терпкі жалі,
ступцяла з кутка в куток, начебто й роботи в хаті шукаючи для рук, але її жовті худі руки чомусь не знаходили в хаті ніякої роботи. Начебто її чи не було, чи робота боялася її рук, а тому ховалася по дальших та поглибших хатніх шпарах і закамарках. «А це, мамо, подарунки для вас. Тепленька матерія на ковтину. Вдвох із Миколою вибирали. В магазині. Личитиме вам?» «О, справді тепленька, бач. Вигріватиму свої болячки», як вимаха взяла з її рук окраюк веселого в гарячих квітках краму. «Тільки ж не віриться, щоб ото Микола так про свою матір піклувався. От ту вже викопаний батько, неспроста обох із Вано Миколами. Як людьми сказано, рости сина, матимеш силу, а дочка – чужа стороночка. То мій Микола і є чужа стороночка, шкода, не пощастила на дочку. Ти б подивилась, як тепер живуть у нас. Хто до землі тягнеться, той має з землі. Сьогодні от як глянула з горбків на село, ще такого раніше не бачила, хоч скільки по тих горбках виходила. Немов і не село в долині лежить, а якийсь гад, а якась гадюка примостилася у листі та й блищить лускою, бо на хатах оточене в кожного бляха блищить, чи молоком сіріє черепиця, як у них. І кивнула в вікно на сусідську хату цегляну під свіжим блискучим цинком. Повростали в землю, в кого є розум не тільки в голові, а й у руках, а що мають оті, що з села повіялись, тільки байстрюки сіють по світах. Раніше не було моди на байстрюків, а тепер є така мода. Неспогадано, захмарившись молодим лицем, годуючи дитину цицькою, Ганя мовила: «І ви поїжте, мамо, адже з дороги. Я там зготувала, стоїть на плиті. Чи може вам насипати?» Крекчучи, зітхаючи, Якимиха надибала на плиті горнятко з гречаною кашею, засмаженою шкварками, скуштувала і, насипаючи в миску, мовила: «Та чи я вже така, що сама собі насипати не годна?» Поволеньки сипала собі в рот гречану кашу і, сидячи на стільчику біля плити, бубоніла: «Та щоб Микола пожалів свою матір, чи я не знаю свого сина? Еге! Швидше дочекаєшся груш на вербі. Він який? Все йому з рук пливе, до рук не припливає. Подивишся на отаких і думаєш, коли зимою мороз на дворі, то вони палять вогонь у білому світі, щоб у своїй хаті потеплішало. Е, голубе! Ти запали вогонь у своїй хаті, щоб тепло стало, бо в білому світі палити – лише димом небо закурювати. Отак-то! Чи Микола думає про свою матір? Не думає. Бо йому що мати, що друга жінка – однаковісінько. Він до всіх байдужий серцем». Якимаха бубоніла за гречаною кашею, відповідаючи й виповідаючи синові, з яким либо часто так розмовляла. А потім замовкла. Довкола очей поснувалося ще більше зморщок, стали схожі на павучків, які розп'ялись на павутинні. «Дитя від Миколи?» – зрештою запитала. «Від Миколи», – сміхнулась Ганя. «Всі плямки-родимчики його. А ви розписані?» «Ще ні», – ховаючи погляд, Ганя пильно вглядалась у немовля на руках. «І ти хочеш, щоб я повірила, що годуєш Миколине?» «Всі родимчики Миколині. Адресу вашу дав, бо звідки б я взяла? Як би сюди ще приїхала?» «Значить, байстрюк?» Ганя вглядалась у дитину, що сонним личком тихо світилося біля молочної білої цицьки. «І чого ти довірилась йому?» «Чи я знаю? Довірилась. Вітер у голові, от і довірилась, і в нього теж». «Може, і вітер», – милувалася сонним дитям. «Правда ваша, мамо?»
Якимаха відставила порожню миску, звелася зі стільчика біля плити. «Та яка я тобі мати? Така сама, як твоєму байстрюкові баба. Не вірю ні Миколинам жалощам, ні твоїм. Житло якесь маєш чи не маєш?» І, ще не почувши відповіді, мовила зі злом у глухому голосі. «А вже ж нема!» «Так і нема. Досі в гуртожитку з дівчатами. А тут знайшлась дитина. От Микола й направив до вас. Мовляв, матері поможеш, бо не здужає. А чи я не казала? А до своїх чом не поїхала? Мовчиш, бо стидно з нагуляним байстрюком до своїх. То сюди кинулась? Господи, які тут жалощі! Як би урвати з недужої матері, ото всі ваші жалощі. Не ви перші тепер, не ви останні. Багато вас отаких нині розвелось, що як сяде з колиски матері на шию, то й поганяє все життя, поки зажене батька чи матір у могилу. Я ж хотіла якнайкраще для вас. Якнайкраще для мене? Для себе хотіла, сказала з притиском. Крекчучи та зітхаючи, Якимаха з хати подалась на двір, бо так щось здушило в грудях, що дихнути не сила. Полегшала на дворі, передихнула вільно, в голові вже не паморочилось, то знову дей узялась хід до лайки та сварки. Лаялась та сварилась мовчки сама з собою, але здавалось, що сусіди чують, що ця сердобольна Ганя з дитиною на руках у хаті теж чує. Чи сподівалась, що отак-то невістка приб'ється? Сама з сусідом Федором замок відімкнула, сама в хату вступила, наче тут хазяйки немає, наче вона хазяйка. Юричану кашу зварила до шкварок. Та хіба ти в Миколи отака перша невістка? Схожих невісток у нього стільки, що й на пальцях не перелічиш. І що? Коли завтра чи позавтра з білого світу приб'ються сюди в хату до недужої матері? Бо Микола такий, що ладен усіх прислати, мовляв, ідіть і жалійте мою матір. Бачиш, дитинка в плямках, родимчиках, батькові мітки. Може, і батькові мітки, але хто ж той батько? Бо чи в одного батька плямки, родимчики? Ну і світ настав. Усякої всячини жди, а що звалиться на голову і не вгадаєш. На двір вийшла Ганя. Позбирала зі шворок суху свою білизну та дитячі пелюшки, та й із білим ропухатим оберемком подалась до хати. Господи, і коли життя спливло, і коли те здоров'я погасло? За чоловіком збавилось, та й за сином не прибавилось, а ще колгосп отой, ненажерна пелька, що клади йому й клади, а пельці все мало, а пелька все жерла б та жерла б. Коли і є що згадати, лише дитинство, коли маленькою була, коли батько весною садив на коня і гена туди скакав із нею на зелені оті горбки, що за селом ясніють під голубим небом. Якби сьогодні хто запитав у Якимахи, чи жила на світі, що б відповіла вона? І дивлячись на дітей, що поміж гусят і жовтої колюбаби грались неподалік на веселому лузі, Якимаха подумала, що життя прожила так, але чи жила вона? Згадалась дитина лялечка в ліжку, осяяна зірочками, родимчиками. Згадалась, як вона світилася біля материних білих грудей. Де взялась ця дитина? Що чекає цю дитину в житті? Якимаха закашлялась, бо знову сперло подих, і перед зором її потьмянів сонячний весняний день. Її поміч їм потрібна, а вона сама без їхньої помочі якось переб'ється. Еге, тут не про себе має піклуватись, не своїм болячкам годити, а їм помогти. Ось які жалощі, бач,
зібрала прання зі шворок. Чи не надумала йти з хати? А куди йти? Чи є куди йти? До кого йти? Образитись на неї, тітку Якимаху, не штука. Образитись легко. А ти про дитину подумала? Ти про дитину подумала, коли про себе думати не годна. Що з немовляти виросте? Отаке одоробало, як його дід Микола? Чи отаке одоробало, як його батько Микола? Господи, а чи й дитинку часом не назвали Миколою? Тільки б не Миколою. Поки пересердишся, то я замкну тебе. А то вже намірилась тікати. Ти спершу спробуй вжитися свекрухою, а тоді вже тікай. Якимаха з надвору замкнула ганок. А сама стерегтиму, бо навинеться Федір і відімкне знов. І чого відмикаєш чужі замки, чоловіче? Ти їх замикав, що відмикаєш? І дивилась на ясний весняний луг, на якому грались діти. Паслись жовті гусенята, безрогим лобом телятко буцалось з теплим пружним вітром.